Більше 90% одеситів вважають, що Росія веде війну з Україною. Такими є результати соціологічного дослідження, проведеного в Одесі. Дослідження було проведено фахівцями кафедри соціології факультету міжнародних відносин, політології та соціології Одеського національного університету імені Мечнікова 16 березня поточного року. Усього було опитано 2000 респондентів. Для збору даних використався метод онлайн-опросу, де респондентів приглашали с помощью технологии рейтинг-бот для опроса в Вайбере или в Телеграме, а также использовался метод телефонного интервью, где также случайным образом отбирались респонденты и у них собиралось их мнение. Згідно результатів дослідження, більше 80% одеситів не вважають війну спецоперацією. Приблизно така ж кількість мешканців не згодна з тезою, що вона присвячена звільненню України від націоналістів. Лише 5% згодні з останнім твердженням. Також, за даними опитування, 90% мешканців вважають, що Одеса в будь-якому випадку – це частина України. Не згодні з цим приблизно 3% одеситів. Що стосується глави держави, то наразі дії президента України Володимира Зеленського підтримують більше 93% одеситів. Для нас очень важно, чтобы те данные, которые мы получили благодаря исследованиям, социологическим исследованиям, о них узнали. Потому что я могу сказать, это мнение одесситов, это мнение и настроение Одессы, жителей Одессы. Мы сегодня едины, мы сегодня сплочены, значит, мы победим. Спасибо.